Продовжується інформаційний блок на каналі «Кіровоград». В ефірі програма «Тема дня». І в гостях сьогодні у нас Сергій Петрович Коваленко, перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Вітаю. Пане Сергію, ви у нас сьогодні з кількох причин в гостях. І перша приємна, оскільки щорічно в першу неділю жовтня ми святкуємо День працівника освіти. І на понеділковій нараді голова обласної адміністрації дав розпорядження, чи доручення, точніше, виплатити щорічну винагороду грошову працівникам освіти в розмірі посадового окладу до професійного свята. Як вирішується це питання наразі? Хотів би зазначити про те, що робота щодо підвищення заробітної плати, щодо збільшення її розмірів є системною. Це можна прослідковувати по тій увазі, яку приділяє голова і дає доручення в галузі сільського господарства щодо середньомісячної заробітної плати в бюджетній сфері. Тобто ми є всі свідками того, що в січні місяці, коли держава підвищила на 2 тарифних розряди заробітну плату вчителям, які фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції, тобто з державного бюджету, а ті, хто фінансується за рахунок місцевих бюджетів, повинні були отримати це підвищення 2 тарифних розряди з 1 вересня, то була така можливість, і голова дав доручення і на території Кіровоградської області педагогічні працівники, які фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, коштів місцевого бюджету, отримали теж підвищення заробітної плати на 2 тарифних розряди і практично 8 місяців отримували заробітну плату підвищену до того, як це було визначено постановою Кабінету міністрів України. Щодо саме зазначеного доручення щодо виплати щорічної грошової винагороди педагогічним працівникам, які фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції, тобто за рахунок державного бюджету в розмірі посадового окладу, то для цього треба в області 50,5 мільйонів, і цей ресурс в області є. Хотів би зазначити, що щорічна грошова винагорода, відповідно до 57 статті закону про освіту, на основі якого ґрунтувалися всі галузеві і колективні угоди, визначає про те, що щорічна грошова винагорода виплачується педагогічним працівникам за сумлінну працю в розмірі до посадового окладу. Тобто ті, хто не мають зауважень до роботи, це в розмірі посадового окладу. Ті, хто мають зауваження до роботи, і ці зауваження зафіксовані, то це до посадового окладу. В кожному навчальному закладі сформовані комісії із адміністрації, представників профспілкових організацій, які визначають цей відсоток. Ми проаналізували про те, що потрібна допомога декільком територіям, оскільки в цьому році ми не ставили завдання розподілити певний ресурс по школах. В цьому році було навпаки. Ми провели опитування навчальних закладів і були визначені ті відсотки, які повинні бути виплачені кожному працівнику, а потім уже бухгалтерії обраховували відповідно до відсотків, визначених комісіями, що це за ресурс. І у нас є території, яким потрібна допомога для того, щоб виконати доручення голови обласної державної адміністрації. І такий ресурс, оскільки ця субвенція на виплату заробітної плати працівникам навчальних закладів потрібна місту Знам'янки збільшена, Маловисківському району, Новоукраїнському району, Онуфрівському району, Світловодському району і Соколівській ОТГ. Цей ресурс є, він в обласному бюджеті, і тому з ініціативи голови обласної державної адміністрації звернення до Кабінету міністрів буде здійснений перерозподіл освітньої субвенції і педагогічні працівники, тобто вчителі, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету, в Кіровоградській області будуть мати всі можливість отримати по максимуму щорічну грошову винагороду. Вона буде здійснена, як ми так розуміємо, не одночасно, а можливо протягом якогось часу? Це вже фінансові розрахунки, але ми точно знаємо про те, що доручення голови буде виконано. Що ж, будемо вірити. І друге питання доволі цікаве, оскільки інформації про нього, в принципі, небагато. Ми знаємо, що сьогодні відбулось перше засідання госпітальної ради Олександрійського госпітального округу. Ви там були присутні. Будь ласка, повідомте нам, що це за рада,
чим воно буде займатися? Рішенням Кабінету міністрів в Кіровоградській області утворено три госпітальних округи. Це Олександрійський, Кропивницький і Західний. На цей час вже сформована госпітальна рада Олександрійського госпітального округу. Ми відійшли від того, що розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджується склад. Пішли іншим шляхом, на першому засіданні госпітальної ради, шляхом прийняття протоколу, прийняття подань рішень органів місцевого самоврядування щодо кількісного і якісного складу госпітальних рад. Було затверджено протоколом прийняти до уваги і створити госпітальні ради за тими поданнями, які здійснили органи місцевого самоврядування. І в госпітальну раду Олександрійського госпітального округу війде 17 осіб. Це 6 від міста Олександрії, 3 від Олександрійського району, по 2 від Петрівського-Онуфрівського району і 4 від Світловодського району, оскільки там одна центральна районна лікарня, яка обслуговує район і місто. Сьогодні було затверджено склад госпітальної ради із 17 осіб, і сьогодні всі члени госпітальної ради відвідали Петрівську центральну районну лікарню, далі шлях пролягав до Олександрії, де відвідали Олександрійську міську дитячу лікарню, Олександрійську центральну районну лікарню, Онуфріївську районну лікарню та Світловодську центральну районну лікарню, яка обслуговує місто і район, для того, щоб на власні очі побачити ці лікарні, побачити той рівень медичної допомоги, яка надається в цих лікарнях, і саме таким чином ознайомитись із тими лікарнями, які ми будемо розвивати в системі медичної реформи на території Олександрійського госпітального округу. Наступного тижня планується засідання госпітальної ради, перше установче Кропивницького госпітального округу і далі вже і Західного госпітального округу. Тобто зараз стоїть питання формування госпітальних рад і вивчення ними лікарень на території округу для того, щоб коли вже будуть ті дії, які повинні здійснювати госпітальні ради, вже було володіння повною інформацією про лікарні на території округу. Це буде моніторинг з метою поліпшення роботи. На кого буде покладатись відповідальність на здійснення рекомендацій ради? Департамент охорони здоров'я постійно супроводжує госпітальні ради, і саме таким чином буде здійснюватись і вироблення рекомендацій, і рішень, і далі тоді вже їх реалізація. Хотів би зазначити про те, що задача госпітальної ради – розвивати ті лікарні, які є на території округу, надаючи таку можливість, включаючи, ми готові з ними співпрацювати з госпітальними радами і щодо, як дорадчий орган, щодо розподілу фінансових ресурсів. Тому завдання фахівцям безпосередньо на території, не обласна державна адміністрація, безпосередньо вже на території, розвивати кожну лікарню. Лишається лише чекати позитивних змін від всіх процесів. Так. Дякуємо, що завітали до нас. Нагадаю глядачам, в гостях у нас сьогодні був перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Петрович Коваленко. Всього найкращого і приємних вихідних.